Скільки років давали у Великобританії, якщо ти не здав свій радіоприймач, щоб не слухати німецькі радіоволни на англійській мові? 10 років. Ровно стільки ж, скільки було в Радянському Союзі. Тому що, коли йде війна, пропаганда не повинна доходити до думок людей, тому що це є підрив країни зсередини. В світі є два механізми контролю за використанням інтернету, так, щоб це не заважало національної безпеки, не становило її загрозу. Перший варіант – це американський або британський. Це коли ви чи я зайду з Вашингтона на сайт ІГІЛ, то буде там побачить, що я зайду, зацікавиться мною, будуть слідкувати за моїми діями, щоб я не зробив наступний теракт. Або ви. Також в Британії. Але це дуже дорога ситуація. Оце коштує мільярди доларів. Це десятки тисяч фахівців АНБ сидять і дивляться, хто з території Сполучених Штатів, і не тільки Сполучених Штатів, заходить до таких сайтів. Інший шлях – це блокування терористичних інтернет-ресурсів. Наприклад, є приклад Арабські Емірати. Дуже цивілізована країна, де використовується багато нових технологій. Там повністю заблоковані всі терористичні сайти. Якщо ти з території Арабських Еміратів зайдеш на сайт ІГІЛ, то для тебе, я можу сказати, через декілька часів приїде поліція. Тому що це заборонено. Тому що Арабські Емірати, вони знаходяться поруч з великою війною, де гинуть десятки тисяч людей. І вони не хочуть, щоб ця війна прийшла на їх територію. А для цього вони не хочуть, щоб їх громадяни дивилися на ці заклики до тероризму. Ну там же ж не дурні люди, да, живуть в Арабських Еміратах. Хто бував, наших телеглядачів знають, не дурні. Так от вони це зробили. А якщо ти в Арабських Еміратах буде заходити з так званих захищених серверів VPN, знаєте там що буде? Мільйон арабських динарів, штраф або 2 роки в'язниці. Тобто, якщо ти хочеш приховати, що ти заходиш до якогось терористичного сайту, за це взагалі кримінальна відповідальність. Чому? Тому що слово вбиває краще, ніж зброя. І слово можна зробити таке, що можна підняти світові війни. Я ще хочу нагадати нашим телеглядачам. У нас є історія з Mein Kampf Гітлера. Він написав книжечку. Всі дивилися, ну що таке, книжечка і книжка. Там було написано, що німці повинні йти на схід, що вони повинні розширювати свій життєвий простір, що євреї – це особи другого сорту. До чого це призвело? До Другої світової війни. 50 мільйонів загиблих, 6 мільйонів жертв Холокосту, в лагерях смерті. А почалося все зі слова, з пропаганди. Прошу про це не забувати.